Скажіть, будь ласка, я почув ваше доволі таке непросте запитання було нашому сьогоднішньому гостю Вахтангу Кіпіані. Скажіть, ваше враження от від цієї зустрічі якесь, ви можете висловити? Так, для мене зустріч була дуже цінною та важливою через те, що там майже 90 років, вона є дуже близькою для мене і важливою особисто, бо те, що зараз відбувається в Україні, це результат, власне, тієї історії, яка була декілька десятиліть тому, і не знаючи того, що відбувалося, не знаючи тих особистостей, не знаючи тих подій, ми не можемо будувати якісь плани на завтра. Ми не можемо ставити якісь пріоритети собі, ми не можемо вибудовувати свої цінності, щоб стати кращою версією себе, а не бути далі рабами якоїсь долі і продовжувати жити в своєму місті, не знаючи навіть, хто звідти родом. Для мене ця книжка, власне, і робота пана Вахтанга є дуже вагомим внеском взагалі розвиток української культури і в розвиток поширення того знання серед українців про те, не просто хто такий Ісус, так, що насправді всі події, всі особистості, персоналії, вони дуже пов'язані. І те, що ми робимо зараз, воно десь на іншому куточку планети через декілька секунд вже буде певний результат. І як на мене, це є певне нагадування нам про те, що треба аналізувати свої дії, аналізувати свої думки, аналізувати коло нашого оточення і дбати про те, щоб ці цінності, про які ми сьогодні говорили, так само на зустрічі, вони залишалися і лише вдосконалювалися, а не втрачалися і забувалися. Я недавно в Заводському робив велике опитування, таке вибіркове опитування, і було єдине питання. Ви знаєте, хто такий Ісус? Я бачила ваше відео. Дякую, це приємно, що мене дивляться. Приємно, що нас дивляться. Тому відразу запитання. Там було декілька людей, які просто вже доволі таки поважного віку, і вони не знають, хто такий Ісус. От мені наскільки приємно спілкуватися з людиною, яка знає, хто Ісус, і знає не тільки це, а і цікавиться взагалі історією. Скажіть, будь ласка, яким чином от сталося так, що вам це близько? Скажіть, яким чином сталося так, що ви, людина, ви приїхали з Заводського, наскільки я знаю, приїхали з Заводського, і це вам не байдуже. От чому так сталося? Хто натхненник от вашого такого цікавого такого бажання знати історію свою? Ну, я намагаюся розвиватися не тільки в Заводському, я відвідую різноманітні проекти в Україні, за кордоном, по розвитку взагалі неформальної освіти і фестивалі 60-ницька, які проводять Мала академія наук. Уже на сьогодні їх було проведено 4 за участі різноманітних дисидентів, за участі Дмитра Стуса, Василя Овсієнка, так, Дмитро Стус, син Василя Стуса, за участі Маргарити Довгань, тобто зустріч з дисидентами, дослідниками і іншими видатними особистостями, для мене стали поштовхом до вивчення цього питання, як самостійно, так і далі поширювати цю інформацію. І тому те, що до нас в офісі завітав історик Вахтанг Кіпіані, це насправді дуже цінна подія, не просто щоб люди знали, що є така книжка, а взагалі для підняття цієї теми через те, що в школах це не так сильно обговорюється. І те, як ви робили опитування, що так мало людей знає Стуса, це, ну, я впевнена, що більшість з них хоча б мали якесь уявлення про українську культуру, так, але не знають, хто такий Стус, при тому, що Стус – це один із основоположників взагалі тієї літератури, яку ми маємо зараз, і тієї інтелектуальної думки, яка поширюється. Я вважаю, що це є недоліком нашої системи, що такі люди досі є невідомими, і я не знаю, навіщо шукати якихось собі ідолів десь за кордоном чи ще десь, якщо вони тут поряд. Тому я дуже вдячна за організовану таку зустріч. Сподіваюся, це була не остання така. Приємно, дуже приємно, що в нас у місті Заводському є саме такі люди. Дякую вам.